Учасники акції тримають плакати, фотографії рідних та близьких, прапори з назвами бригад Сил оборони. Юлія прийшла з роздрукованою на футболці фотографією племінника. Чоловік майже 2 роки в полоні, говорить жінка. Ну, вони на підтримку їм для того, щоб суспільство почуло нарешті про те, що треба міняти наших хлопців живими додому і не забувати про них, тому що вони захищають нас, і нам треба їх додому живими. Більшість плакатів підготовлені заздалегідь, деякі створюють під час акції. Перед світлофорами на узбіччя з обох сторін проспекту люди закликають водіїв сигналити. Акція мирна. На місці присутня поліція діалогу. Інспектор Михайло Морозов розповів, що учасників близько 100. Люди збираються не вперше. Я сестра військовополоненого полку Азов. Ми тут зустрічаємося раз на тиждень чи раз на 2 тижні. З нами тут 36-та бригада та 79-та. Ми, родини військовополонених, дуже чекаємо своїх рідних додому. І звертаємося до усього світового суспільства, щоб нас почули і повернули наших рідних додому. Акція тривала 1,5 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.